В прямому ефірі 7-го каналу «Новини» в студії працює Ігор Буренко. Вітаю вас. Указ президента про введення воєнного стану набув чинності. Діятиме він по 26 грудня. Конституційні права громадян обмежені не будуть. Заходи воєнного стану здійснюватимуть лише у разі наземної агресії з боку Росії. Нагадаю, Верховна Рада 26 листопада ухвалила закон про введення воєнного стану на 30 діб у 10 прикордонних областях. Все через напад Збройних сил РФ на українські кораблі у Керченській протоці. Сьогодні о 2-й годині на території окупованого Криму продовжиться слухання справи щодо наших моряків. Для 15 з них вчора обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 25 січня 2019 року. Комендантської години не буде, мобілізацію не оголошуватимуть, алкоголь не забороняють. Очільник Одеської ОДА пояснив, яка ситуація буде в Одеській області під час воєнного стану. Зокрема, Максим Степанов запевнив, що військову адміністрацію не вводитимуть, а от охорону сухопутного кордону з Придністров'ям посилять, як і в морських портах, аеропортах та на вокзалах, залізничному і авто. Ретельно перевірятимуть і громадян Росії, блокпости та на виїзді із міста встановлювати не планують, але ті КПП, що працюють, контролюватимуть водіїв ретельніше. Деякі речі пов'язані в тому числі з більш досконалим перевірки тих чи інших автомобілів, вони будуть здійснюватися. Звичайно, більш контрольовано буде проходити все, що стосується, наприклад, продажу зброї в тих чи інших магазинах, які в нас існують. Не буде конфіскації майна, військових у цивільні квартири теж не заселятимуть. Права і свободу громадян не обмежуватимуть. Після впровадження воєнного стану не будуть заборони на проведення мітингів. Воєнний стан спрямований на зміцнення оборони, запевнив очільник Одеської ОДА. Що стосується мобілізації, то в разі необхідності, це наголошував президент, перш за все вона буде стосуватися людей, які вже перебували в зоні АТО, які мають військовий досвід, так звані дембіля, це перше буде стосуватися їх. Максим Степанов закликав не панікувати і не закуповувати сірники та гречку, не піддаватися паніці і не вірити фейкам, ретельно перевіряти усю інформацію. За сепаратизм в інтернеті чоловіка посадили на 5 років до в'язниці. Все через те, що у соцмережах він закликав до відокремлення частини України. Зазначу, засуджений ще у 2016 році записав відеозвернення у Криму. В ньому наполягав, що на тому, щоб південно-східні регіони України об'єдналися у Новоросію. Відео виклав у різних групах Фейсбуку та на сторінці Одеського інтернет-порталу. На 15 років посадили за грати вбивцю із Троїцького. Таке рішення ухвалив суд міста Чорноморськ. Окрім того, що обвинуваченого відправили у тюрму, його зобов'язали виплатити рідним постраждалого 1 мільйон гривень моральної компенсації. Щоб ти вийшов з тюрми, коли мій син став освітом, живі, але по житті не виходи. Я тобі желаю життя желаю. Но по жизни, чтобы ты там сидел, находился. Мы недовольны решением суда, потому что суд очень долго длился. И обвиняемый издевался над нами сколько? 2,5 года. Нагадаю, в травні 2016 року колишній міліціонер В'ячеслав Лазарєв вбив батька 2 неповнолітніх дітей. Конфлікт розгорівся через аварію. Машина 34-річного Андрія Перекитного зітхнулася з мінібусом, з якого вибіг водій і розпочав бійку. Йому допомагали ще декілька людей, розповіли свідки. Постраждалого довго били до смерті, вбивцю затримали поруч із тілом. Помічники Лазарєва встигли втекти з місця подій.
Електрокабелі вуличних ліхтарів пошкодило дерево, що впало на Фонтанській дорозі. Події сталися у пів на першу дня. За словами співробітників КП «Міськзелентрес», суха акація повалилась на колію прямування 18-го трамвая. Під час падіння гілки пошкодили кабелі, але на постачання електрики у житлові будинки ця аварія не вплинула. Трамвайні колії від гілок вже розчистили. Поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині. Побачимося на 7-му.